Передай, будь ласка, що операцію будуть робити. Де буде можливість, хай помолиться за Валю. Yes. May the blessing of the Lord be on you. You keep your trust in Him. The Lord told me something very simple. He still heals old people. Amen. So keep trusting Him. Просіть і ви Бога. Просіть і ви Бога, щоб Він влаштував операцію. Добрий вечір, слава Богу. Хочемо провідати бабу Зіну. Таня, веди. Я вже не так часто буваю. А світло хоч є, Жора? Таня, світло включи. Та ходіть з нами! Таня, де світло включи? Ти Таня в куці. Таня в куці. Зараз будь. О, Оксана, молодець. Так аккуратно, Таня, щоб не сів. Тут чого я не стою. Правильно, бо сідайте, сідайте. Ну сідай, кутку сідай. Який я поступ. My friend, we have come in the love of Jesus. Сьогодні ми приїхали до вас із любов'ю Ісуса. And we've come to bless you today. І ми приїхали, щоб благословити вас. And we've brought you some food. І ми тут привезли вам продукти. And we pray that you would be blessed. І ми молимося, щоб ви були благословені. And that the Lord would touch you and give you peace. Щоб Господь доторкнувся до вас і дав вам мир. And even though you cannot see, you would be able to see Jesus. І навіть якщо ви не можете бачити, щоб ви змогли побачити Ісуса. And love him always. І завжди, щоб ви любили Його. Because your journey is almost over. Тому що ваша подорож на цій землі майже закінчена. And his peace I give to you. І нехай його мир буде з вами. I bless you with his peace today. І я благословляю вас сьогодні його миром. And your friends from America and from the Ukraine have brought you a gift. Отож сьогодні друзі з Америки і друзі з України принесли вам цей подарунок. And we would like you to receive it and we want to pray with you. І ми хочемо, щоб ви прийняли його, і ми хочемо з вами помолитися. Pastor Roman, would you lead us? Добре, помолимося. You can stay, it's okay. Можете сидіти. Баба Зіна, чи як там, сестра Зіна? Боже наш, ми дякуємо тобі за те, що ти вилікував нас землю. Ми дякуємо за те, що ти великий Бог. Ми дякуємо за те, що ти маєш милість свою для різних поколінь, для молодих, серед саме. Боже, це час нам молимося за бабу Зіну. Ти бачиш життя, ти бачиш здоров'я, ти бачиш вік. Боже, благослови, підтримує, Боже, це тяжкий час, Боже, час старості, Боже. Але головне, ми молимося і просимо, ти сам приторкнись до її серця, що вона зрозуміла любов твою, що вона щиро розкаялася в своїх гріхах. Вона була вічності з тобою на небі, Боже, хай твої благословіння, хай твоя рука, хай твій мир, Боже, буде над цією сім'єю, над цим домом, над бабушкою Зіною. Це молимося во ім'я Ісуса. Тобі слава, тобі слава, тобі хвала і честь по віки. Амінь. Praise the Lord. Praise the Lord. Господи, Боже, хай
вами Бог буде. Хай вас з вами також, хай буде. Хай Господь милує мене. Боже, прости мої гріхи перед вами. І ви прощайте мої гріхи. Божечко, мій родненький, милий. Цього дякую вам. Боже, Господь. Господь прислав вас до мене. It's my honor. Родненький, мій милий, родненький. We'll see you in heaven. Божечко, мій милий, спаситель цим. Воскрес на наші гріхи. Вона простить гріхи наші. Боже милий, милость над мною вирішною. Плакать не можна, а я плачу, бо не заставляє плакати. Боже милий, спаси Господи мою, мою душу, щоб Господь мою душу нікому не віддав. Он своє лазо віддав. Забрав мене, моє тіло, щоб моє тіло ніхто не брав, не чіпав. Хай Господь над мною змилується. Хай душу вашу прийме, так. О, Боже, нехай мою душу прийме тіло моє, щоб не надав, не покидалося воно. Боже, милий, я просила, що по три рази вночі стою молюся, і Бог мене схоронить. Мене Бог ведить, я з Богом. Де мене ведуть, де не везуть, то мене Бог вертає додому назад. Боже, мій миленький, рудненький, спасибо вам. Well, we want her to talk to the pastor. Що ви прийшли до мене, Господь вас приб'яв до мене. Спасибо вам. You're welcome. We would like you to talk to the pastor and make sure that you have peace in your life. Ми хочемо, щоб ви якось поговорили з пастором, щоб точно ми знали, що ви маєте мир у вашій душі. He's a very fine man and he is dedicated and he will help you. Він прекрасний чоловік і він вам допоможе. Okay? Хай допоможе. Хай допоможе. Мене така, я не бачу, що мені хочуть і деякі окру просвети. Люди милі, люди милі. Може, і така болезнь у мене, може, є таблетки там у вас, де, такі, що може випити, щоб воно десь дохло, чи що воно мене мучить. Я попитаю потім, Таня, ми з тобою прийдемо до неї, я узнаю, що яке.